На центральному міському ринку Тернополя біля прилавків зі штучними квітами ні де проштовхнутися. Від розмаїття букетів просто розбігаються очі. Їх тут на будь-який смак і гаманець – від 10 до 300 гривень. Ми поцікавилися у тернополян, які купують штучні квіти і вінки, що вони роблять з ними після використання. Спалимо на цвинтарі, спалюємо. Спалите? Так. А ви знаєте, що то, якщо їх палити, то вони забруднюють довкілля, атмосферу? Та вони все одно там, ми викидаємо мусор, то вони палять. Не все одно там палять на цвинтарі. На якому цвинтарі? Миколинецький, то в Тернопіль. Куди ви діваєте ті квіти, якщо вони вже відслужать своє? Викидаємо, там вивозять. А куди вивозять? Я не знаю. Я буваю раз в рік, я не маю можливості живих квітів купляти. Там у нас є мусорний ящик такий на кладбищі. І ми, бо ціле літо у нас живі квіти. Ну а зараз така погода, слухайте, що живе, нема що поставити, то ми мусимо, слухайте, таке поставити. Все спалюється. Все, нікуди у нас не діваємо, все спалюється, всі діла. У Державній екологічній інспекції кажуть, що спалювати будь-які відходи на території населених пунктів категорично заборонено. Що стосується залишків ритуальної атрибутики, то її повинні вивозити на сміттєзвалище побутових відходів. Щоправда, так буває не завжди. Є сумлінні працівники цвинтарів, які можуть підпалити, може сказати, що якийсь хлопчик або дівчинка підпалили, і тоді відбувається їх згоряння. І, звичайно, задається шкода навколишнього середовища, задається шкода людям. Спалювати відходи в межах населених пунктів, взагалі, їх спалювати забороняється. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, визначена статтею 82 Кодексу України про адміністративне правопорушення. На посадових осіб застосовується штраф в розмірі від 850 до 1500 гривень, на громадян – від 340 гривень до 1360. Священнослужителі закликають вірян відмовитися від прикрашання могил штучними вінками та квітами, бо вони завдають шкоди довкіллю. Дуже багато вірян думають, що через прикрасу надгробку пластмасовими квітами і вінками вони зроблять якийсь добрий вчинок для тих, що відійшли до вічності, кого ми любимо, кого ми пам'ятаємо. Проте забувають, що найважливіше – це є молитва. Коли ми купляємо пластмасові квіти і вінки, ми несемо велику загрозу для довкілля, для нашого здоров'я, для майбутніх поколінь. Церква просить і хоче заохотити, щоб всі віруючі, всі свідомі люди не робили цих помилок. Купити живі квіти, живі вазони. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.